Доброго дня, мене звуть Олексій Григорук, заступник директора департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Терористичний акт, який здійснила вчора Росія, постраждав місто Дніпро. На жаль, багато поранених, багато ушкоджень. 73 людини звернулися за медичною допомогою, з них 40 було госпіталізовано. На ранок неділі в стаціонарах перебуває 34 хворих. На жаль, трьох пацієнтів не вдалося врятувати. Хворі розподілені по стаціонарам міста і в обласних лікарнях. І діти, серед постраждалих 13 дітей, семеро з них знаходиться в стаціонарі. Одна дівчинка, на жаль, в важкому стані. Її прооперовано, в неї перелом двох стегон, але на ранок сьогоднішнього дня стан її стабільний і розумію, що все буде з нею добре. Зараз в стаціонарі семеро дітей перебувають. Серед всіх постраждалих більше всього середнього та легкого ступені тяжкості хворих, але четверо хворих в тяжкому стані, вони перебувають в реанімаційному відділенні. Постраждали від ракетного удару в Кривому Розі, легкого ступені важкості, він отримав медичну допомогу в травматологічному пункті та відпущений на амбулаторне лікування. Всі хворі, які знаходяться в лікарнях Дніпра, забезпечені всім необхідним – медикаментами, перев'язувальним матеріалом, достатньо запасів крові. В банку крові достатньо запасів крові першої, другої, третьої, четвертої, по 250 і більше флаконів крові. Але мешканці Дніпра виразили бажання здати кров. Сьогодні вийшли наші працівники в банк крові на заготовку крові і приймали донорів з 10 до 15 години. Не потрібно додаткових запасів крові, тому що кров потрібно переробити. Вона має бути перевірена, консервована так, щоб вона була корисною.